Ну, я завжди вірила, була певна, не ти, що вірила, але була певна, що комунізм упадне. Але мислила не за моєго життя. І коли повстала солідарність, то ще не змінило. Але коли почалося подзем'я, то трохи почала мати надію, що а може. Бо направду солідарність для мене, в моєму мніманню, я вім, що навіть велю поляків зі мною не згоджуся, що солідарність свою правдиву силу указала в подзем'я. Не втеди, коли була дозволена, і коли то був рух 10-мільйоновий. Але коли то був рух, може, сеток, тисячі, але готових джалач. Готових джалач незалежно від можливих вироків, від в'язнення, від всього. І, але в порівнянні з усіма іншими країнами соціалістичними, то єднак був рух масовий. І то для мене найважніше, то подзем'я солідарності.